Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про інклюзивну освіту у Дніпрі. В нашій студії завідувачка сектору загальної середньої освіти, управління освіти, департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Оксана Олешко. Вітаю вас. Доброго дня. Оксана Олешко – завідувачка сектору загальної середньої освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю біологія-екологія. Заміжня, виховує сина і доньку. Хобі – квітникарство. Дніпро, як і вся область в цілому, є одним з лідерів у впровадженні інклюзивної освіти. Тобто кожна друга школа є інклюзивною, а у закладах дошкільної освіти функціонують інклюзивні групи. Скільки взагалі дітей у Дніпрі потребують ось цієї інклюзивної освіти? Я хочу сказати, що, на жаль, кожного року чисельність дітей з особливостями розвитку стрімко зростає. І в минулому навчальному році у нас навчалося в закладах загальної середньої освіти 293 дитини з особливими освітніми потребами. А в цьому навчальному році чисельність дітей зросла до 404 дітей, і для них відкрито 313 інклюзивних класів. Взагалі, заклади освіти інклюзивні, вони відкриваються, коли батьки, так би мовити, потребують або кажуть, що їм потрібно, щоб їх дитина ходила в тому або іншому регіоні Дніпра в інклюзивну школу. Як так, це відбувається? Розкажіть. Так, абсолютно вірно. Я хочу сказати, що відповідно до закону України про освіту, при наданні батьками заяви до директора закладу і при на підставі висновку про комплексну оцінку розвитку дитини, інклюзивний клас обов'язково відкривається. Для того, щоб можна було отримати висновок про комплексну оцінку розвитку дитини, необхідно пройти обстеження в інклюзивно-ресурсному центрі. Саме комплексна оцінка розвитку дитини надає можливість визначити, чи є у дитини особливі освітні потреби і чи необхідно їй інклюзивне навчання. А взагалі, як батькам обрати ось цей заклад інклюзивної освіти? Або можна подавати документи у будь-який заклад або запит давати? Я зрозуміла. Ну, по-перше, я хочу сказати, що батьки, відповідно до закону України про освіту, мають право обирати заклад освіти для своєї дитини. Якщо дитина має особливості розвитку і має особливі освітні потреби, така дитина може навчатися як в звичайному закладі загальної середньої освіти, так і в спеціальній школі або навчально-реабілітаційному центрі. Якщо батьки обирають заклад освіти загальної середньої, то в цьому випадку вони надають заяву директору закладу освіти і директор організовує інклюзивне навчання. Відповідно до закону України про освіту, відмовити відкритті інклюзивного класу не мають юридичного права. А чим взагалі заклади інклюзивної освіти відрізняються від звичайних? Заклад загальної середньої освіти – це звичайна школа. Якщо в школі є інклюзивне навчання, то це позначає, що створені умови для навчання дітей з особливими освітніми потребами. Такі школи зазвичай у нас мають медіатеки або ресурсні кімнати для проведення корекційних занять з дітьми з особливими освітніми потребами. І, мабуть, фахівці повинні бути. Зазвичай це кадровий потенціал, логопеди, дефектологи, практичні психологи, які супроводжують інклюзивне навчання. Ви сказали, що у Дніпрі є інклюзивно-ресурсні центри. Де вони знаходяться, скільки їх?
Чи в межах міста? Так. В місті Дніпрі зараз відкрито і функціонує два інклюзивно-ресурсних центру. Це інклюзивно-ресурсний центр «Інкіц», він знаходиться на правому березі в Новокодацькому районі. І другий центр – це інклюзивно-ресурсний центр номер 2, це індустріальний район. Правий і лівий берег охоплено діяльністю інклюзивно-ресурсних центрів. Я хочу сказати, що інклюзивно-ресурсні центри проводять комплексну оцінку розвитку дитини. З початку їх роботи вже проведено більше 3000 комплексних оцінок для дітей і визначені особливі освітні потреби. Також проводяться корекційні заняття, і фахівці інклюзивно-ресурсних центрів обов'язково проводять просвітницьку роботу і допомагають педагогам інклюзивних шкіл для того, щоб навчати дітей з особливими освітніми потребами. Тобто комплексна оцінка розвитку дитини потрібна для того, щоб потім фахівці шкіл або дитячих садочків склали, так би мовити, таку індивідуальну програму розвитку цієї дитини, так? Абсолютно вірно. Комплексна оцінка розвитку дитини взагалі проводиться за 5 напрямками. Це оцінка фізичного розвитку дитини, це оцінка мовленевого розвитку дитини, когнітивної сфери, емоційно-вольової сфери і освітньої діяльності. Також можуть бути і відбуватися тестування за іншими напрямками, але це 5 основних визначень, відповідно до яких потім складається висновок про комплексну оцінку розвитку дитини, надаються рекомендації. В рекомендаціях про комплексну оцінку розвитку дитини обов'язково містяться програма навчання і напрями проведення корекційно-розвиткових занять. Які документи або що взагалі потрібно для того, щоб прийти от сюди і на комплексну оцінку? Зазвичай для того, щоб пройти комплексну оцінку, по-перше, необхідно, щоб батьки самостійно надали заяву про комплексну оцінку. Я хочу зазначити, що заява має бути обов'язково написана лише батьками, педагогічні працівники або медичні працівники, вони можуть надати рекомендації щодо наявності особливих освітніх потреб і необхідності інклюзивного навчання. Але ж таки батьки самостійно подають заяву. До заяви обов'язково додаються документи дитини. Це обов'язкове свідоцтво про народження і медична форма, форми 112О, для того, щоб фахівці інклюзивно-ресурсного центру розуміли і знали стан здоров'я дитини, яка перед ними. Зараз у вік діджиталізації, взагалі, чи можна ці документи подати онлайн? Звісно, обов'язково. У нас існує онлайн-реєстрація для того, щоб можна було спростити процедуру проходження комплексної оцінки. Чи є сайти інклюзивно-ресурсних центрів? Є електронна пошта, і за електронною поштою можна звернутися. І взагалі є така система, ISO вона називається. Через цю систему електронну можна надати заяву про проходження комплексної оцінки розвитку дитини. Щоб дитину зарахувати до обраного закладу, що потрібно одразу зробити? Подати заяву, так? По-перше, прийти до закладу освіти і написати заяву про зарахування дитини до закладу освіти. Якщо це початкова школа і дитина йде до першого класу, обов'язково надається цілий пакет документів. Надається також медична карта форми 086, надається заява батьків і надається висновок про комплексну оцінку розвитку дитини. Саме цей висновок є підставою для того, щоб можна було відкрити інклюзивний клас і організувати для дитини інклюзивне навчання. Зрозуміло. Тобто висновок, ось ці всі документи до школи і скільки взагалі розглядається, чи за скільки до 1 вересня потрібно ці документи подавати? Це в звичайному режимі або… Зазвичай такі документи подаються обов'язково в звичайному режимі. Зараз на період карантину можна надати заяви в електронному вигляді, але після завершення карантину обов'язково підтвердження паперовими документами. Я хочу звернути вашу увагу, що немає терміну розгляду такої заяви. Коли дитина зарахована до закладу освіти, негайно створюється інклюзивний клас, обов'язково асистент вчителя починає працювати з такою дитиною, і адміністрація закладу освіти організовує інклюзивне навчання –
для того, щоб можна було здійснити корекційну роботу з дитиною і налагодити її взаємовідносини в класному колективі між дітьми, спілкування. А взагалі ось є ще корекційно-розвиткові заняття. Це окремі додаткові заняття? І чи потрібно батькам отримувати рекомендації на ці заняття додатково, окремо? Я хочу сказати, що корекційно-розвиткові заняття в закладі освіти при організації інклюзивного навчання відбуваються відповідно до напрямків, рекомендованих висновком інклюзивно-ресурсного центру. Коли дитина проходить комплексну оцінку, обов'язково враховуються особливості її розвитку, і фахівці інклюзивно-ресурсного центру призначають напрямки проведення таких корекційно-розвиткових занять. Це може бути робота логопеда, корекція мовлення, це може бути робота психолога, корекція розвитку, це може бути робота дефектолога, навіть робота лікаря-реабілітолога. Відповідно до рекомендацій, отриманих інклюзивно-ресурсним центром, корекційно-розвиткові заняття відбуваються після проходження звичайних уроків. Це які саме заняття, якщо не таким професійною мовою, а це заняття з логопедом? Це заняття з логопедом, психологом. Арт-терапія, можливо, якась, так? Обов'язково. Якщо це психолог, це може бути арт-терапія, каскотерапія. Mm-hmm. Якщо це заняття з логопедом, це зазвичай розвиток мовлення для того, щоб дитина усунула деякі недоліки в мовленні. Якщо це лікар, вибачте, вчитель, дефектолог, це може бути заняття з корекції розвитку. Або навіть соціально-побутове орієнтування. Зрозуміло. Давайте зараз подивимось невеличкий сюжет про інклюзивні заклади освіти нашого Дніпра і коментарі батьків, діточок, які ходять в такі заклади. Давайте. Із січня 2018 року у дитсадку номер 340 впровадили інклюзивну форму навчання. Зараз за цією програмою займається Надія. Дівчинці 5 років і вона має діагноз аутизм. За півтори роки Надія навчилася самостійно їсти, одягатись та гратися з іншими дітками. Її мати вважає, такі позитивні результати з'явилися завдяки соціалізації. Для дітей з аутизмом не індивідуальні заняття, а основне – це нахождення в соціумі. Тільки благодаря дитячому саду, школы, у таких детей есть будущее. Иначе эти дети обречены сидеть дома. Кожного дня з Надією займається вчитель-дефектолог, логопед та психолог. Працівники закладу стверджують, з моменту приходу до дитсадку у дівчинки значно покращився психологічний стан. У дитини мова відсутня і вона взагалі їй не потрібна для спілкування. Тобто вона живе у своєму світі, тому ми залучаємо її до режимних моментів, до свят і розваг дитячого садочка, до всіх видів діяльності, провокуючи на спілкування з дітками та дорослими. Автоспеціалізованій школі номер 16 займається понад 30 дітей з особливими освітніми потребами. Тобто майже у кожному класі є такий учень. Двоє синів Лідії навчаються за інклюзивною програмою. Жінка задоволена роботою корекційних педагогів та стверджує, що у цьому закладі школярі дуже лояльно ставляться до особливих діток. У нас у Максима, у старшого, діагноз аутизм. Нам не вірили в дуже багатьох організаціях, від нас відмовилися. Здесь нас прийняли, ми навчились читати, писати. Особливі діти цієї школи, окрім загальних занять, проходять навчання зі спеціалістами у ресурсних кімнатах та медіатеці. Соціалізація є головним фактором інклюзивного навчання. Саме завдяки спілкуванню з однолітками діти з особливими можливостями здобувають нові навички та покращують свій психологічний стан. Ми побачили, що батьки дуже вдячні міськраді теж за те, що організована інклюзивна освіта. Взагалі, якщо ви як спеціалісти, скажіть, наскільки вона важлива і наскільки великий прогрес у діточок? Я хочу сказати, що найбільшою цінністю інклюзивного навчання є саме те, що діти включені у нас абсолютно повністю в навчальний процес. Це дуже важливо інтегрувати дитину з особливими освітніми потребами з раннього віку до закладу освіти, для того, щоб вона росла і розвивалась поруч зі своїми однокласниками, поруч зі своїми однолітками. Це дуже добре сприяє на соціалізацію саме дитини і формує гарний учнівський колектив.
Наскільки взагалі толерантні наші діти? Так? Я так розумію, що потрібно проводити вихователям та вчителям теж окремо заняття з дітьми, щоб вони толерантно сприймали діточок. Я хочу сказати, що саме діти, мабуть, це сама толерантніша частина суспільства, тому що вони залюбки і дуже добрі, і дуже гарно сприймають всіх своїх друзів. Найголовніше – це відносини, які формуються між дітьми, для того, щоб вони могли, вміли, вчилися підтримувати один одного. Для цього виключно дуже велика роль саме вчителя, асистента вчителя і психолога закладу освіти. Я знаю, що діти після навчання в інклюзивних садочках і школах, вони більш підлаштовані під наступне своє життя, що вони можуть вчитися далі там, в університетах, навіть в інститутах, в технікумах. От розкажіть, будь ласка, чи можливо є такі якісь приклади? Добрі, гарні, позитивні. Зазвичай. Таких прикладів, я хочу сказати, навіть в нашому місті є їх дуже багато. Діти після закінчення 9 класу і отримання свідоцтва про базову середню освіту, вони вступають потім до технікумів і професійно-технічних училищ, а якщо дитина отримає свідоцтво про загальну середню освіту, вступають до закладів вищої освіти. І це надає можливість їм потім інтегруватися абсолютно повністю суспільство, отримати фах, отримати професію і розвиватися і приносити користь нашому суспільству на рівні з абсолютно всіма людьми. Ось це неймовірно важливе перебування у колективі, так? Це ключове, так, мабуть, в процесі розвитку дитини. Так, соціалізація. Наскільки взагалі доступні наші школи і дитячі садочки? Чи є усюди пандуси? Ну, я хочу сказати, що архітектурна доступність закладів освіти у нас розвинена дуже гарно. В закладах освіти є пандуси або капітальні, або пристосовані для того, щоб можна було дістатися до закладу освіти дитині з особливими освітніми потребами і маломобільним групам населення. Для того, щоб організувати інклюзивне навчання, у закладах освіти є ресурсні кімнати. Це дуже сучасний освітній простір для того, щоб дитина почувалася себе добре в закладі освіти. Саме в ресурсних кімнатах проводиться корекційно-розвиткова робота з такими дітьми. Якщо є потреба, логопеди, дефектологи, психологи, навіть асистент вчителя під час освітніх занять працюють з дітьми в ресурсних кімнатах. Вона наповнена обладнанням і комп'ютерною технікою для того, щоб можна було дістатися до будь-якого інтернет-ресурсу, для того, щоб можна було працювати навіть з корекційними засобами, ручками. Це дуже важливо для розвитку дитини. Також заклади загальної середньої освіти у нас облаштовані медіатеками. Медіатека – це дуже цікавий, сучасний освітній простор, який об'єднує в собі бібліотеку і кімнату психологічного розвантаження. Це мобільний простір. Він облаштований дуже зручними ростовими меблями. Для того, щоб можна було облаштовувати таке середовище, якщо дитині дуже зручно і хочеться усамітнитися, вона може зробити це в медіатеці. Я б сказала, навіть я бачила медіатеки, що вони навіть схожі на якісь такі кафетерії трошки. Вони такі яскраві, сучасні, дуже ярко оформлені з сучасною, зручною меблею. Так, це дуже зручний простір, і діти його дуже сильно полюбляють. Тому що можливість усамітнитися, позайматися, пограти, почитати книжку, сидячи в креслі, це, мабуть, мрія майже кожної дитини. Так, або почитати після уроки. А взагалі от ресурсна кімната, ви казали, вона облаштована. Це кімната психолога більше? Або що там є з необхідного, сказати, що потрібно? Да, ресурсна кімната – це спеціальна кімната, яка має фактично дві зони. Перша зона в ресурсній кімнаті – це навчальна зона, в якій можуть проводитися індивідуальні або групові навчальні заняття. Друга частина ресурсної кімнати – це зона соціально-побутового орієнтування. Вона обладнана в закладах загальної середньої освіти зовсім невеличкими меблями кухонного призначення для того, щоб дитина, яка має певні особливості розвитку, змогла навчитися сама себе обслуговувати самостійно. Ось таке призначення ресурсної кімнати. Зрозуміло. А які заклади освіти Дніпра мають найбільший досвід в інклюзивній освіті?
Це, мабуть, ті, які перші з'явилися, так? Так, звісно, це ті заклади освіти, які вперше ще в 2011 році почали інклюзивну освіту в нашому місті. Тоді, мабуть, було їх одиниці буквально. Так, їх взагалі перших було два, а потім інклюзивна освіта почала стрімко розвиватися. У нас дуже великий досвід і найбільшу чисельність дітей з особливими освітніми потребами має спеціалізована школа номер 16. У нас дуже великий досвід має навчально-виховне об'єднання номер 28, середня загальноосвітня школа номер 6, номер 10, школа номер 143, школа номер 96. Я хочу сказати, що їх дуже багато. А наскільки корисніше піти саме в цей заклад освіти, чим в той, який ще не підлаштований для інклюзивної освіти, хоча, я так розумію, за законодавством він дуже швидко стане, так би мовити, школою, там, де буде інклюзивний клас. Чи краще звернутися до тих першопрохідців? Ну, я хочу звернути вашу увагу, по-перше, що у нас, відповідно до статті номер 9 Закону України про повну загальну середню освіту, визначено право першочергового зарахування дітей з особливими освітніми потребами до закладів освіти за територією обслуговування. Тобто за територією обслуговування заклад освіти обов'язково зарахує дитину з особливими освітніми потребами. Але, на жаль, якщо батьки мають бажання піти до закладу освіти іншого, це має відбутися лише у разі наявності вільних місць. І інклюзія – це така цікава творча справа, що досвід корисно і важливо придбати абсолютно всім закладам освіти. От ви принесли кілька брошурок, так? Вони теж будуть дуже корисні саме для батьків, які будуть оформлювати дитину в інклюзивний заклад освіти. Розкажіть, будь ласка. Я хочу сказати, що наш інклюзивно-ресурсний центр номер 1 приготував декілька брошур для користування батькам. Перша брошура, з якою хочу вас ознайомити, називається «Путівник для людей з великим серцем». Саме ця брошура містить необхідну інформацію для того, щоб можна було пройти комплексну оцінку розвитку дитини. І саме в цій брошурі повністю розповідається, в якому разі батькам дитини з особливими освітніми потребами необхідно звернутися до фахівців центру і які документи необхідно надати для того, щоб пройти комплексну оцінку розвитку дитини. Друга брошура, вона буде цікавою абсолютно для всіх батьків. Це брошура для тих, хто робить нас батьками. Це брошура про особливості спілкування дітей і батьків. Для будь-якого віку батьків і для будь-якого віку дітей вона буде дуже цікавою. А третя брошура, вона взагалі є унікальною. Фахівці центру назвали її так. Технології старіють, єдине, що не застаріває – це спілкування. Ця брошура розповідає, як саме спілкуватися з дитиною і відкриває секрети правильного спілкування для того, щоб дитина вас почула і для того, щоб ви почули свою дитину. Я так розумію, така інформація для вас. Що більшість цих брошур, вони будуть корисні для всіх взагалі батьків. Ми сподіваємося, що вони батькам будуть цікавими і корисними. Де їх можна отримати? Інклюзивно-ресурсний центр. Зрозуміло. А чи можна цю інформацію прочитати, наприклад, в інтернеті? Обов'язково. Інклюзивно-ресурсний центр InKids має власну сторінку на Фейсбуці. Приєднуйтесь, заходьте і ознайомлюйтесь з тими порадами, які надають фахівці цього центру. Зрозуміло, дякую вам. Я знаю, що ви працюєте ще у школі за сумісництвом. Як вдається суміщати роботу вчителькою? Так, це невеличкий секрет, але мені дуже цікаво працювати вчителем. А яким вчителем ви працюєте, коли ви вирішили все ж таки стати вчителем і працювати в освітніх закладах? Дуже давно стала вчителем і працюю вже дуже давно вчителем біології. Дуже полюбляю свою справу і дуже полюбляю своїх вихованців і учнів. Зрозуміло. Дякую вам дуже за вашу корисну роботу. Бажаю вам успіхів. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про інклюзивну освіту у Дніпрі. А в нашій студії була завідувачка сектору загальної середньої освіти, управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Оксана Олешка.
А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!